попливемо через Велике Згоренське озеро. Сьогодні 7 жовтня, 3 година, ми дотримали свої обіцянки. Зразу ж кажу про те, що заплив присвячений пропаганді здорового способу життя. Чим більше спортсменів, чим більше здорового загартованого душу в українцях, тим українці сильніші. Тому хтось каже політика, хтось каже піар. Ну хай вони підуть разом з нами, пропіаряться і візьмуть такі політичні дивіденди, які ми всіх чекаємо, всіх запрошуємо. Потім все стане. Так, рятувальники, дивіться за де дівчина наша. Слава Україні! Героям слава! Як зараз відчуття після такого запливу? Шикарно. Добре, добре. В костюмі можна пройти. А без костюма? Не пробуємо, треба запитати, що вийшло. Аплодисменти! Браво! Чи важко, чи не страшно? Знову ж таки, як будеш подолати страх, ми дізнаємося, що не просто було посередині озера. Та не страшно, зовсім насправді. Дуже круто. Це такий катарсис просто, очищення таке. Треба, щоб всі таке пробували.